Добрий день, хлопці і дівчата. Ми сьогодні з вами починаємо нову тему. Учні ліцею «Надія» вивчають нову тему – теорія вірогідності. Ірина Юріна пояснює складні речі просто та доступно. За її плечима – досвід роботи інженером-програмістом та вже не одне десятиріччя педагогічного стажу. Коли почала викладати математику та інформатику, перше, що поставила собі на меті – підготувати переможців наукових конкурсів. Працюючи в другій школі, мій учень попав на область і отримав одразу в області друге місце. Це була для мене дуже велика перемога. Це була велика радість. Зараз її учні здобувають по кілька призових місць на рік на обласних та міжнародних конкурсах. Микита Ушаков якраз чекає результатів наукової олімпіади «Екософт». Свою роботу «Поліморфне схрещення» вони з Іриною Юріною готували впродовж кількох місяців. Мені подобається біологія і подобається інформатика, і я вирішив сповістити дві ці теми. Хотілося б, щоб це працювало на іскусному інтелекті, але я не достиг ще такого рівня, тому зробив, як умів. Саме дослідження на межі двох наук породжує наукові відкриття, каже Ірина Юріївна. В науці зараз найбільше відкриттів робиться на стиці двох наук якихось – хімії та фізики, біології та хімії, біології та фізики, медицини та фізики. І тому я учням пропоную, щоб їх роботи були конкурентними, робити не тільки роботу з інформатики, а ще застосовувати її до інших дисциплін. Певно, саме через такий неординарний підхід до викладання, здавалося б, складних та точних наук, учні Ірини Юріни перемагають навіть в екологічних конкурсах. Дуже чуйна людина, дуже добра, відповідальна, її дуже люблять діти. Вона любить свій предмет, свою роботу, вона живе цією роботою. За досягнення учнів та неординарний підхід до викладання Міністерство освіти та науки відзначило Ірину Гром державною подякою. Вона, до речі, стала четвертим педагогом ліцею «Надія», що має міністерську відзнаку.